Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. У Миколаєві мешканці п'ятиповерхового будинку три доби чекають відновлення газопостачання. В обласному краєзнавчому музеї презентували фотовиставку під назвою «Краса півдня». З вечора понеділка у п'ятиповерхівці за адресою проспект Миру 21Б немає газу. Напередодні відключення мешканці останніх поверхів почули їдкий запах та викликали 104. Чому працівники служби відрізали весь будинок та три доби не можуть усунути проблему – далі у матеріалі. Розно. Ніхто нічого. Я виключила котел, виключила, думаю, тут не гаєте. Пенсіонерка Тетяна Дідонік через погіршення самопочуття перебуває на самоізоляції. Три дні жінка готує на електричній плиті, яку привіз син. Говорить, відключили газ у будинку не через заборгованість, а після звернення сусідів щодо різкого запаху в під'їзді. Місце витоку не з'ясували. Повернулись і пішли. Мовляв, ми нічого робити не будемо і все. Там якісь договори в них. А нам що? Тут діти живуть і одні пенсіонери. Що ж робити? Ось так в нас і вийшло. За 30 років свого життя в цій п'ятиповерхівці з такою ситуацією вперше стикається Ірина Мінюкова. За що ми чекаємо ці вже декілька днів, незрозуміло. І скільки це буде тривати, теж ніхто не каже. Ми телефонували. Сказали б, що буде маленький термін, але окрім оголошення на будинку, яке ні про що не говорить, та яке повісили в день відключення, більше ніяких дій, нічого не робиться. Аби газопостачання відновили, 9 червня Ірина Мінюкова написала в контакт-центр міськради. Заявку прийняли, станом на обідню годину 11 червня виконання робіт не починається. В Миколаївгазі кажуть, працівники служби двічі виїжджали на місце. На жаль, на сьогодні нам не було надано доступ до всіх мешканців, до всіх помешкань цього будинку. У зв'язку з цим, для забезпечення безпеки наших споживачів, було прийнято рішення про відключення даного будинку від газопостачання. Телефоном юрист Юрій Барк говорить, аварійні ситуації, зокрема з газом, відповідно закону, мають усувати негайно. У даній ситуації я вважаю, що Миколаївгаз порушує законодавство відносно дотримання договору між споживачами та Миколаївгазом. І я думаю, що якщо споживач вважає, що його права визначені договором, порушені саме бездіяльністю Миколаївгазу, усунення аварійного відключення газової мережі, то споживач має повне право звернутися до суду з позовною заявою про компенсацію моральної та матеріальної шкоди, а можливо і перерахування якоїсь сплати за спожитий газ за період відключення. Дмитро Грицай показує документ, датований 10 червня. Говорить, процес відновлення газу запустили. Ми звернулися до балансоутримувача цього будинку «Південь-М» на вчорашній день. Представники цієї компанії були у нас. Був заключений, підписаний акт границь балансової належності і складено договір на відновлення газопостачання. Якщо працівники служби виявлять порушення в герметичності газопроводу, алгоритм дій наступний. АТ «Миколаївгаз» звернеться до балансоутримувача з проханням, щоб балансоутримувач звернувся до компанії, яка виконує, з якою заключений договір на технічне обстеження. І ця компанія повинна буде виконати ремонтні роботи. Якщо такого договору немає, АТ «Миколаївгаз» може надати ці послуги за умови складання договору з нами. У разі, якщо перевірка на герметичність внутрішньобудинкового газопроводу буде повністю проведена належним чином і не будуть виявлені якісь порушення, безумовно, максимум завтра буде повністю відновлено газопостачання по цьому будинку. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 10.00 11 червня у Миколаївській області виявлено ще 5 підтверджених випадків COVID-19. Нових летальних випадків немає. За добу одужало 4 людини. Про це повідомила речниця Миколаївського штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. 5 осіб ці виявлені в місті Южноукраїнськ. Тепер там вже 58 осіб і по чисельності захворівших Южноукраїнську вже більше, ніж у Миколаєві, адже в Миколаєві 56 осіб. Що стосується хворих, троє з них – це контактні особи,
дві жінки 65 і 50 років, чоловік 58 років. Також двоє людей з пневмонією, чоловік 66 років та також чоловік 46 років. В Доманівському районі залишається, як і раніше, 61 особа, тобто найбільше. І найменше в нас, так як було, так і залишається в Вітовському, Казанківському, Миколаївському, Очаківському та Снігурівському районах. З 28 травня у нас проведено обстежень методом ІФА 271, з них 15 позитивних. Також ПЛР у нас проведено за цю добу 216 обстежень. Через порушення у реєстрації внутрішніх документів клопотання про участь жительки Миколаєва Валентини Ткаченко у програмі «Турбота» було втрачено чиновниками облдержадміністрації. Низка документів, в тому числі реєстраційний бланк, в якому зафіксовано облік відправлених та прийнятих паперів, свідчить, що з міської ради до облдержадміністрації клопотання відправили. Там, говорять, документація не надходила. Реєстр, який надав міськвиконком, про те, що ми отримали цей лист, в ньому є неточності. Які саме? По-перше, номер, який вказаний в реєстрі, який вказаний в листі, вони не збігаються. Перше. Друге. Немає прізвища одержувача. В міськвиконкомі зазначають, що вони не пам'ятають, кому вони передали, і вони не можуть згадати прізвище одержувача. Більше того, інші листи, які вони зазначають, що отримав наш відділ роботи зі зверненнями громадян, вони теж до нас не надходили. У відділі обліку та розподілу житла Миколаївської міської ради підтверджують, клопотання розробляли. Відправкою в наступній інстанції займається відділ зв'язку з громадськістю та канцелярія. Ви прийшли к исполнителю, так? Исполнитель говорит, он, то бишь мы, квартирный отдел, мы подготовили, так? Идем в следующий шаг, идем к, ну, кто отправляет эти ответы? Как он отправляет? Отправили или не отправили? А может, они не отправили, правильно? А там не получили, вы обвиняете там область, что они потеряли. Указали, давайте что по шагово проверим это все. Канцелярія отримала документацію, яку мають відправляти далі. Реєстраційний бланк формують самі. Тут є графа, де має бути підпис та прізвище отримувача. Це документ ми оформлюємо для себе. Це не є документ якоїсь форми. Ми пишемо, сокращенно пишемо номера, тому що там дуже великий набір цифр. Тому це скорочений номер. Без цього документу ви можете віднести пакет документів в область? Не можемо. Не можемо. Значить, це є офіційна бумага? Ну, можна сказати так, що чому це... Чому вона оформлена неправильно? Ну, оформлена правильно чи неправильно – це питання таке, риторичне. Тому як що це... За формою воно заповнено, цей документ заповнено за формою? Ну, за формою. Чому не стоїть прізвище? Хто підписав цей документ? Ну, не стоїть. Вони ніколи, ось інші підписи, область не пише прізвище. Реєстр на кореспонденцію не можна вважати офіційним документом. Він є додатком до основної документації, говорить начальниця відділу діловодства апарату облдержадміністрації Олена Галабір. А це реєстр. Ось цей реєстр, він показує нам, що документ прибув у вашу установу. Ну, якщо вони по розсилці розносять його, то він якби прибув. Видно, так? Да. Ну, якщо звернення громадян каже, що це не їхня підпис. Они вообще сказали, да, что они не знают, чья. И они не знают, чья. А отдел канцелярии, ну, как бы девочки-то нету, но когда уточняли, да, она сказала, что она приносила, и они... И действительно, вот мы просмотрели все журналы, эта подпись есть, она повторяется там. Да, и везде стоят подписи, ни разу не было, чтобы была фамилия написана от вас. Те, що в реєстрі кореспонденції не зазначено прізвище отримувача, є порушенням, говорить юрист Юрій Барк.
реестры какие-то, и документы, которые, ну, как называем, косвенно, да, определенного вопроса, там, то ли в горосконсовете, то ли в основе места в совете, они, в принципе, заявители не должны касаться. Если заявитель подал определенное обращение, это обращение принимается, регистрируется, ну, и дальше пускается в дело. Если где-то на каком-то этапе оно где-то завалялось, затерялось, и это отвечает то лицо, которое непосредственно, на которого возложены функции по тому же реестру, составлению, ведения. То есть люди, которые ведут в тот реестр, должны были фамилию, или не внесли, или еще какие-то иные действия, это лицо должно понести дисциплинарную ответственность. Валентині Ткаченко запропонували повторно зареєструвати вже готове клопотання. Жінка власноруч віднесла копію документа в облдержадміністрацію. Там в реєстрі отримання офіційних паперів свій підпис та прізвище поставив начальник відділу роботи із зверненням громадян Вадим Продан. Тепер це клопотання розглядатимуть депутати обласної ради, аби внести зміни до програми «Турбота». Нагадаємо, Валентина Ткаченко – багатодітна мати та волонтерка. Протягом 7 років займається благодійною діяльністю у фонді «Доброта та довіра». З 1999 року її родина стоїть у загальній черзі, як така, що потребує поліпшення житлових умов. З 2014 року стала у першочергову чергу. У лютому 2020 року звернулася до Миколаївської облдержадміністрації, щоб долучитися до програми «Турбота». Як громадська діячка, чия діяльність має соціальне спрямування. Втім, чиновники документи загубили. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрилась персональна фотовиставка Ольги Волкової «Краса півдня». Про те, як вона створювалась, далі у матеріалі Ніни Булах. Анастасія Дяченко навчається в коледжі культури і мистецтв на 2-му курсі. Дівчина вперше в ролі моделі. Говорить, образ підбирали художники. Це була дуже крута робота. Біля нас метушилися всі працівники, допомагали, підбирали образи. Просто все було на вищому рівні. Ми взагалі-то дивилися, що нам подобається, але потім нам допомагали, що нам краще підійде. На фотовиставку прийшла Ірина Каракай. З Ольгою Волковою жінка знайома рік. Говорить, фотомисткиня передала живописний образ півдня України з його різноманітними традиціями. Отримала стільки емоцій, що вони переповнюють просто. Саме побачила те, що я люблю. Це вишивка. І навіть через фотографії можна відчути тканину, можна відчути кожну складочку на одязі. І дуже красиві, прекрасні, чарівні моделі. Я Олі питала, звідки такі очі, як ви цього досягли? Вона мені, знаєте, що сказала? Ми співали пісні, дівчата співали пісні. Дівчата дуже красиві, образ зібраний правильно, красиво. Дуже вразили віночки. Це якісь космічні віночки в поєднанні з таким побутовим образом, наприклад, української дівчини. І такі космічні, скажімо, виставкові віночки, прикраси. Ця панночка, вона така світла, вона світлом пронизана. Це мені теж дуже сподобалось. Допомагала створювати образ флористка Тетяна Єрьоміна. Жінка плела вінки моделі. На кожен каркас майстриня витратила 5-6 годин. В одному з вінків я використовувала червоний анторій, далеко не наша українська квітка, але тим не менш він вписався в трансформацію і став дуже цікавим. Також червоні ягоди, які ми використовували, це навіть не калина. Це кімнатна рослина, яка зрізана і використана в роботі. В одній з робіт я використовувала великі кульбаби. Я їх законсервувала минулого літа, вони дожили. І я зрозуміла, що вони потрібні мені в цьому вінку. Дуже багато пішло польового матеріалу, такого як колося, папасна трава тощо. 90% костюмів, які використовували фотозйомці із музейного фонду та музею етнографії коледжу культури та мистецтв. 10% – це створені вже у сучасних умовах. Знімали 2 дні на одну модель по 20 хвилин. Замовляли друк у Дніпрі. Формат світлини 50 на 70, говорить фотомисткиня Ольга Волкова. Молодість вона любить фотографуватися, тому особливих не виникало в нас труднощів з цим. Спочатку вони трошки так відносились насторожено до цієї ідеї, бо все виглядало для них дуже странно. Ми вривалися в аудиторії з Сергієм Васильовичем і вибирали, ну так, вони сиділи на парах, а ми просто заходили, дивлялися в їх обличчя.
І він так, оцю, ні, давай оцю. І ми їх просто записували, вони сиділи, нічого не розуміли. Вони приходили на примірку, тобто ми зібрали всі костюми в одну аудиторію і переміряли. Вони вже зрозуміли, що це буде фотосесія, вони вже раділи, що вони будуть на фотопроєкті цьому участвувати. І все проходило дуже спокійно. Ця ідея багато років. Ми виношували її для того, щоб втілити. Ну, нарешті, ось завдяки Ользі Волковій, завдяки Краєзнавчому музею, ми втілили цю ідею. Ми обирали модели, перш хотіли зробити виставку різні сезони року. Ми підбирали там літо, зима, весна, осінь, і так підбирали модели. Але вийшла така, ну, не зовсім всі є костюми. Я задоволений. Я задоволений, і студенти задоволені. Мені сподобалося. На виставці представлено 26 світлин. За словами авторки Ольги Волкової, це лише частина робіт, підібраних саме для цієї експозиції. Виставка «Краса півдня» триватиме місяць. Вхід вільний. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. Гарного вечора. На все добре.